Сьогодні на календарі 11 липня. І ось головні події дня. 11 липня в Україні і світі святкують Міжнародний день ефірних олій. Ефірні олії можна наносити безпосередньо на шкіру або використовувати іншими способами. Широкий асортимент ефірних олій, отриманих із різних видів рослин, дозволяє отримати різноманітні аромати та відтінки. 11 липня в Україні і світі святкують Всесвітній день шоколаду. За легендою, перший шоколад навчилися робити ацтеки, які називали його їжею богів. 1519 року першовідкривач Ернан Кортес прибув до сучасної Мексики, де вперше спробував шоколадний напій, який люди племені подарували йому в знак гостинності. Кортес та його земляки охрестили шоколад чорним золотом і почали переправляти до Іспанії. 11 липня – Всесвітній день народонаселення. Це свято було започатковане Організацією Об'єднаних Націй 1989 року на згадку про День 5 мільярдів 11 липня 1987 року. Саме цього дня численність населення Землі перевищила 5 мільярдів осіб. Цього дня народилися 1934 рік Джорджо Армані – італійський дизайнер. 1959 рік – Сюзан Вега – американська співачка. 1959 рік – Річі Самбора – американський гітарист, учасник рок-гурту «Бон Джові».